Вітаю, шановні друзі, у прямому ефірі на телеканалі «Київ» ведуєтесь програму «Тижневик спорт» і сьогодні по випуску. Донецький «Шахтар» останнім з українських клубів припинив боротьбу у Єврокубках. Чому так сталося? У Києві відбувся другий за ліком кубок Андрія Баля. Чи мають шанс його юні учасники, як свого часу Баль, забити бразильця? У Києві визначився володар Кубка України з баскетболу. Чому частина вболівальників почувалася на матчі інвалідами? Розпочнемо з оперативної футбольної інформації. Цього вікенду великий футбол повернувся на стадіони України. Три матчі 19-го туру було зіграно у суботу, ще три – сьогодні. Лідер «Шахтар» здобув вольову перемогу над Ворсклою. Ферейра лише на 90-й хвилині забив переможний гол. Чорноморець мінімально здолав вдома Карпати, а Руслан Ротань врятував Дніпро від поразки у Кропивницькому. «Шахтар» міг і поступитися в Ворсклі. Запас міцності на першому місці у нього, м'яко кажучи, великий. Цілком можливо, що саме у такому вигляді далі топ-6 команд чемпіонату продовжить боротьбу за медалі і місця у зоні Ліги Європи. Щоправда, чемпіонська інтрига згасла, про що свідчить 13-очкове відставання київського «Динамо» від донецького «Шахтаря». «Шахтар» припинив боротьбу у Лізі Європи. У Харкові у матчі відповіді 1-16 фіналу гірники в овертаймі поступилися «Сельті» 0-2. Після мінімальної перемоги у гостях «Шахтареві» можна було у Харкові діяти другим номером. План майже спрацював, бо на останній хвилині основного часу суддя угледів порушення правил з боку П'ятова. І той пропустив з пенальті від Аспаса. А вже в овертаймі Кабраль забив деморалізованим господарем другий гол. 2-0 боротьбу у Лізі Європи продовжить «Сельта». На думку наставника гірників Пауло Фонсеки, долю матчу вирішив суддя. Я не та людина, яка шукає відмовки, але я не можу мовчати. У мене зараз повна роздягальня розлючених гравців. Я бачив повтор. Арбітер хотів дати жовту картку Гвідеті, але раптово передумав. Пенальті там не було. Це ганьба. У Києві відбувся другий за ліком, а відтак вже традиційний футбольний кубок Андрія Баля. Цього року у змаганнях взяли участь вже 12 команд, складених з гравців найменшої вікової групи 2008 року народження. На церемонії відкриття діти змогли знайти відповідь на запитання, хто ж такий Андрій Баль. О півдні у суботу, 25 лютого, у школі «Логос», що вже вдруге є місцем проведення Кубка Андрія Баля, з'явилися зіркові гості – легендарні футболісти київського «Динамо» різних поколінь. Усіх їх зібрав друг Андрія Баля, співорганізатор турніру, голова наглядової ради спортклубу «Добро» Віталій Блюмін. Чому саме ударниці його проводять? Тут живуть друзі Андрія Михайловича, яким він ніколи не відмовляв. Андрій Михайлович був на кожному турнірі, він розповідав про свою спортивну кар'єру. Це було дуже цікаво дітям, можливо, тому ця мотивація, яку вони почули від Андрія Михайловича, дала можливість юним футболістам ударниці стати чемпіонами України і приймати участь в чемпіонаті світу в Лондоні. Під час церемонії відкриття легенда «Динамо» Володимир Мунтян у дотепній формі пояснив дітям, кому в очі вони зараз дивляться. Михайличенко і Бессонов, Кузнєцов і Лозинський, Дмитрулін і Біба. З кимось Баль грав, від когось переймав чи передавав досвід, але в усіх залишив добрий спогад. Ви знаєте, помимо його спортивних показателей, він безспорно був самим близьким для всіх футболістів, независимо від возрасту, скільки кому лет. От Біба з ним скільки лет общався, розумієте? Бібі, вроді, слава Богу, да? Мунтяну теж. Ну, а ми знаходили общий язик. Він дуже був відзивчий і дуже хороший товариш, друг по-настоящему. Він завжди веселий, улыбчивий, з юмором. Ну, а ті качества, які он обладал, во-первых, это универсальный игрок был, который мог играть и в средней линии, и в обороне, также и в атаке. Вы понимаете, у него рано ушел от нас Андрей Бал, но та память, которую мы и турнир этот проводим, он с нами. Абсолютно вірний хід зробили організатори спортклуб «Добро» і Федерація футболу Києва, коли кожна з команд учасниць отримала можливість сфотографуватися з легендами «Динамо» і рідними Андрія Баля, його дружиною, сином. Команду, де грав Баль, люблять в народі. Розбудив вночі кожного, кому за 40, а таких пів України. Кожний безпомилково прочитає, як «Отче наш» по позиціях склад, з ким хто грав в тому «Динамо». Прикро, що сьогодні уявити себе з теперішнім «Динамо» неможливо. Будемо чекати, будемо чекати. От, я не повірю, що
в Украине перевелись Блохины, Бали, Заваровы, Буряки и так далее. Поэтому вот наша молодежь, этот турнир покажет. И это наше будущее, и они еще проявят себя. 12 команд протягом 3 змагальних днів спочатку зіграли матчі у групах. Найкращі вийшли у плей-офф, далі півфінал і фінал. У головному матчі «Арсенал» здолав «Атлет» 4-2 і виборов кубок. Третє місце посіли юні «Динамівці» Києва, які обіграли по пенальті «Восход». Можливо, серед них є той, хто, як і Баль на чемпіонаті світу, заб'є бразильцям. Та достатньо, який він гол забив бразильцям, уже можна не грати більше. Уже можно. Я сколько лет проиграл, я вообще не играл против сборной Бразилии. А о том, чтобы еще гол забить, вообще это мечта была вообще, наверное, каждого футболиста. Забить гол бразильцам. А еще где? Чемпионат мира в Испании. Ну так вот, видите. Я не думаю, что именно этим голом он только запомнился. Дело в том, что если взять футбольную карьеру Андрея, ну она очень насыщена и... Дело в том, что он капитан и молодежной сборной был, юношей, которая выиграла чемпионат мира. Он участвовал в чемпионате Европы, который мы выиграли. Правда, он капитан был. Но молодежную сборную СССР, в которой мы не стали чемпионом Европы. Поэтому я уже не говорю о киевском «Динамо». Руслан Звірін, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Змінимо тему. У Києві визначився новий володар Кубка України з баскетболу. Ним став Дніпро. Про шлях нового тріумфатора і вболівальників, які за цим спостерігали, далі у сюжеті. На шляху до мети Дніпро прибрав у першому ж матчі фіналу 4 чинного на той момент володаря трофею «Хімік». Команди без розкачки розпочали поєдинок. «Хімік» завдяки діям свого американця Сміта – попервах атакував більш переконливо, але відірватися у рахунку на комфортну відстань не міг. На велику перерву команди пішли за 9-очкової переваги южниців, а у четвертій чверті Дзюба данком вивів синіх вперед 42-41. Дніпро спіймав кураж, коли Глєбов реалізував 2 з фолом, питання щодо переможця було знято 55-44. Дніпро дуже хороша команда, вони грають такий жорсткий, реально мужський баскетбол. Где-то грязно, где-то судьи этого не видят. Ну, это их стиль игры, это они играют уже не первый год. Они показали в защите, мне кажется, свою лучшую игру в этом сезоне. Мне единственное пугало, что мы начнем как-то атаковать поспешно, не сдерживать мяч. То есть атаки у нас были в концовке разумные, распорядились мячом очень грамотно. И, в принципе, уже минут 5 до окончания игры я не сомневался в положительном результате. Кого хотели бы видеть соперником в финале? Нам любая команда подходит, и все команды сильные в финале 4. Мне хочется обыграть будівельник. І мрія Дениса Журавльова таки збулася. Дніпро виборов кубок, перемігши у фіналі грізний будівельник 86-82. Боротьба за почесний трофей вийшла вкрай запеклою. Жодна з команд не могла відірватися на комфортну очкову відстань. Першому це вдалося будівельнику. Анісімов реалізував 2 з фолом, а згодом виявився першим на чужому щиті. 64-54 за такого рахунку суперника розпочали заключну чверть. У критичний момент підопічні Дениса Журавльова виявилися більш холоднокровними. На екваторі чверті капітан Дніпра Станіслав Тимофєєнко відновив рівновагу 70-70. Потім відмінні снайперські якості проявив Олександр Мішула. А будівельник навпаки занервував, що засвідчила суперечка Дугата з арбітром. Остання хвилина тривала в 5 довше за звичний таймінг. Переможну крапку на останніх секундах поставив з лінії штрафних Глєбов. Дніпро, заслужений переможець у півфіналі, змусив скласти повноваження попереднього володаря трофею «Хімік», а у фіналі обіграв лідера чемпіонату України. Я вважаю, що в спорті є тільки перше місце, і ми приїхали тільки за перемогу і готувалися до цього кубку, як дуже важливого турніру, і були задачі завоювати кубок, і ми з цим справились. Мої професійні кар'єри... Были все места, но володарем Кубка Украины я еще ни разу не был, и очень приятно, вдвойне приятно было выиграть. Пытались спасти игру, не получилось, очень обидное поражение. Хотелось бы поблагодарить поддержку зала, она была неимоверна сегодня. Большое спасибо, что пришли и поддерживали нас. К сожалению, не получилось порадовать их победой сегодня. Додамо, що на фіналі Кубка України було зафіксовано вболівальницький аншлаг. Трибуни Палацу спорту, окрім VIP-сектора, були вщент заповнені людьми.
Серед болільників були і ті, кого прийнято називати людьми з обмеженими можливостями. Добре, що Федерація баскетболу надає їм можливість відвідувати матчі. І погано, що на головній критій спортивній арені України зовсім нема безбар'єрного середовища, щоб про них подбати. Вони справді перед сходами почуваються інвалідами, поки хтось не допоможе підняти коляску. Може, під час чергової реконструкції, а така запланована до чемпіонату світу з хокею, на це звернуть увагу? Руслан Свірін, Олексій Бережний, телеканал «Київ». 170 спортсменів взяли участь у Кубку Києва з боксу, який відбувся у спортивному клубі «Восход». Про те, як протистояли один одному найкращі боксери столиці, а також з чим зараз доводиться боротися їхнім наставникам, у репортажі Олександра Даниленка. Нинішній рік особливий для вітчизняних боксерів, адже честь прийняти один з головних стартів сезону чемпіонат Європи дісталася Україні. Він відбудеться в Харкові з 14 по 26 червня. Отож, наразі стимул відібратися до національної збірної, щоб виступити на домашній континентальній першості, в українських майстрів шкіряних рукавичок став ще більшим. Я став в прошлому році чемпіоном України, 16 ноября місяця. Це якби на год вже в збірну попав, в збірну України. І ще буде відбір, якби... В апрелі місяці турнір буде в Херсоні, в пам'яті Мангера. Там буде вже окончательний состав, буде вже і весь. Перше місце, хто займе, то буде представляти Україну на чемпіонаті Європи. Для провідних столичних боксерів Кубок Києва був проміжним етапом в підготовці до головних стартів сезону. Вони не припиняли тренувань навіть в день фіналів. Чемпіон Європи серед юніорів Віталій Соляник задоволений своєю перемогою, але, зізнається, виграв зараз більше завдяки досвіду. Працювати ще є над чим – над силою удару, фізичною підготовкою. Адже на найпрестижніших міжнародних стартах потрібно завершувати бої достроково, щоб у рефері не виникало сумніву, хто найкращий. Був чемпіоном Європи у 2012 році, ну, це вже такі старі заслуги. Нужно, звісно, стремитися далі продовжувати, ніколи не відступати і далі якісь вершини покоряти. Буду настраюватися чемпіонат України. 22 буде чемпіонат України, зросла буде Україна, і от буду готуватися к ним. Керівники столичної федерації залишилися задоволені турніром. Рівень боксу в Києві зростає, з'явилося чимало яскравих молодих спортсменів. Проте вже тривалий час гостро стоїть питання, а чи буде їм де тренуватися завтра? Адже територія цього гостинного спорткомплексу «Восход», що на Дарниці, впала в око нечистим на руку підприємцям. Тут взагалі всього тренуються не тільки боксом, а тренуються около 2000 дітей. Его хотят забрать рейдерским путем. Я хотел поблагодарить мэра, который борется с этими рейдерами, и главу комитета Верховного Совета по спорту и молодежи, которые помогают не дать забрать этот зал. Потому что это, если его забрать, то мы любыми путями будем его отстаивать. Боротися тренерам доводиться не лише з горе-бізнесменами, але й з певними владними структурами. Наприклад, наразі боксерів, які займаються в тутешній ШВСМ, збираються відправляти харчуватися через все місто. Придумали, значить, зробити тендерну столову, в яку боксери будуть отримати гроші на питання. Тобто столова знаходиться, виграє тендер, який знаходиться, допустим, там на Святошина, а боксери тренуються тут. Ще й мало того, вчаться в інституті. От. Як їм поїхати і питатися там? Тим не менш, боксери продовжують тренуватися, їхні наставники тренувати. Вірять, що ніякі перепони не завадять їм за 3 роки в Олімпійському Токіо 2020 знову змусити увесь світ аплодувати українським майстрам боксу. Олександр Даниленко, Олег Борщевський, телеканал «Київ». У хокей грають справжні чоловіки. Не тільки українські хокеїстки показують себе у світові. Так вони взяли участь у всесвітньому жіночому матчі. Подробиці у сюжеті Євгенії Золотоверхої. Хлопцям вхід заборонено. На кризі – дівчата. Українки взяли участь у світовому матчі з хокею «Global Girls Game». Це гра, у якій задіяні 37 країн – від Малайзії до Канади. А команд усього 2 – світла та темна у кожній країні. Переможець визначається за результатами усіх зустрічей в усіх країнах. Сюрпризом було саме мероприятие. Нам дуже понравилось. В тому році вони провели його як пілотний проєкт. І було в тому році 29 учасників, в цьому році вже 37. Тому я сподіваюся, що ця гра буде не тільки резонансним в цьому сезоні, але й в наступному. Українське протистояння розпочалося о 9-й ранку в неділю. Обиралися в команди дівчата з найкращими статистичними показниками в чемпіонаті України.
Правила протистояння, як і сам матч, унікальні. Два періоди по 20 хвилин замість видалення пробиття буліту. Зрештою, в основний час виявити кращого не вийшло. А от після серії булітів перемогу святкували світлі. Зіграти такі, як не круті майки збірної України. Чесно, кажется, обычная майка, но придает очень много сил. Ты понимаешь, на тебе большая ответственность. И, в принципе, эмоции переполняют просто очень классно. Такие незабываемые, в принципе, впечатления. Вот, тем более, через 20 лет мы вернулись в хоккей, вот, я и мои девчонки. Вот, и мы еще раз испытали это чувство борьбы, накала. Для українок цей матч став своєрідним дебютом на світовій арені. А чарівні представниці жіночого комітету Федерації хокею вірять, що участь у популяризації жіночого хокею дозволить оцінити перспективи для створення жіночої збірної України. Ми плануємо, що це буде 2018-2019 рік для нашої збірної, перший рік, де ми зможемо прийняти участь у перших кваліфікаційних іграх. Но хотели посмотреть, действительно, что сегодня мы из себя представляем. Нам еще работать и работать, это точно. Евгения Золотоверха, Олег Борщевський, телеканал «Київ». А у легкоатлетичному манежі на Березняках відбувся чемпіонат України з дзюдо серед кадетів. Подробиці знов-таки від Євгенії Золотоверхової. Для того, щоб побачити майбутнє, не потрібно мати машину часу, довели поціновувачі дзюдо. Адже у столиці у легкоатлетичному манежі можна було побачити саме майбутнє вітчизняного дзюдо. Тут відбувся чемпіонат України серед кадетів, і він вже став унікальним. Тут чи не вперше вітчизняні дзюдоїсти продемонстрували показові номери. Прийшли сюди підтримати і повболівати її імениті спортсмени Ірина Кіндзерська, Марина Черняк, Георгій Зантарая. Чемпіон світу Зантарая не зміг завоювати медаль на Олімпіаді в Ріо, а зараз не впевнений, чи хоче продовжувати спортивну кар'єру. Перебуває у роздумах. Перші 4 місяці, да, я думав дуже довго, що мені робити далі. Ну, на сьогоднішній день я поки залишився в спорті. Ну, я еще раз говорю, если я остаюсь в спорте, то это на 4 года, и если на 2 года смысла мне нету, я был чемпионом мира и чемпионом Европы, у меня 5 медалей чемпионата мира, но мне ничего не даст это. Усього взяли участь у змаганнях більше 500 спортсменів з 24 регіонів, що свідчить про широку популярність цього виду спорту у нашій країні. Серед учасників були і імениті, наприклад, Дар'я Білодід, котра вже має у своєму активі золото чемпіонату Європи серед юніорів. На кадетській першості вона змагалася у новій для себе ваговій категорії – до 52 кілограмів. І ця тендітна дівчина може похвалитися тим, що цукерки їй не тільки не заборонені, а й необхідні. Мені потрібно ще добирати, більше булочок потрібно кушати. Я все це завжди кушаю, взагалі нічого зі мене не відказує, сладке. Боролися учасники на українській першості не тільки за медалі, а й за місця у національній збірній. Ці змагання були одним з етапів відбору. Утім, як стверджує головний тренер чоловічої кадетської збірної Артем Василенко, у такому віці, вік учасників до 18 років, важко гарантувати, хто саме зможе досягти успіху. Я достаточно много фамилий выписал таких интересных ребят. Ну, возраст такой, что сложно просмотреть какую-то там технику. Хотя попадаются и такие уникальные, талантливые ребята. Полный зал, приятно смотреть. Наши, скажем так, будущие олимпийцы здесь борются, показывают себя. Сложно сразу сказать, кто из них будет там большим чемпионом, но здесь будущее, здесь как бы мы, может быть, увидим, кто-то и дорастет тех вершин. А отже, попереду у спортсменів ще багато змагань, на яких їм потрібно боротися за перемоги. Євгенія Золотоверха, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». У Межигір'ї
Відбувся перший турнір зі спортивної риболовлі «На мормишку» з льоду серед учасників бойових дій. У ньому взяли участь близько сотні ветеранів АТО, які склали 16 команд. Через відлигу крига на київському водосховищі стала не надто надійною, але організатори приділили безпеці неабияку увагу. В тому числі запросили на захід підрозділи МНСників. Учасники турніру змагалися, хто більше наловить риби, а також за спеціальний приз – найбільшу виловлену рибу. Але це якраз той випадок, коли головне не перемога, а участь. Адже таким чином учасники бойових дій проходять реабілітацію, адаптуються до суспільства, яке зовсім нещодавно захищали на сході України. Ми розглядаємо такі заходи подібні, як інструменти впливу на людей. Інструмент для того, щоб вони почувалися вільно, почувалися потрібними в тому суспільстві, до якого не повернулося після виконання своїх обов'язків там, на передові, на війні. Упродовж двох днів у манежі Київської міської ШВСМ більше сотні учасників боролися за нагороди відкритого чемпіонату Києва з легкої атлетики серед ветеранів. Ці змагання традиційно відкривають сезон для атлетів категорії «Мастерс». А ще для низки його учасників вони є етапом підготовки до чемпіонату світу у приміщенні, який у другій половині березня відбудеться у Кореї. Традиційно на найпрестижніших міжнародних стартах українські атлети-ветерани здобувають пристойну колекцію нагород. Хоча вони носять статус аматорів, вміють знаходити золоту середину між професійним підходом до тренувань і отриманням задоволення від занять легкою атлетикою. Головне не перегружатися. Так. Перегружатися – це плохо. Неприємно дивитися, коли показывает соревнования большого масштаба, когда финишируют, падают на землю, и потом кому такой человек нужен? Мы можем рассчитывать на хорошие результаты. Сподіваюсь, что все будет хорошо с визами и с организационными вопросами. Но уровень участников позволяет нам сказать, у нас ударная бригада, и мы готовимся гідно представить Украину на чемпионате света. Ну що ж, на цьому можемо завершувати, хоча можемо вам розповідати про улюблене дійство мільйонів ще і ще. Але ефірний час вимагає прощатися, тож дякую за увагу. Хай щастить.